як робити, скажіть. Сніж. Я вам говорю, пройдіть до службового автотранспорту. Водій втік з місця ДТП. Кошки, ми вам стоїть. Виїжджаю тут, вирулює його машина. Упав приблизно, я побачив його падіння, що він вже лежить 13 квітня, десь приблизно біля 21 години. Значить, ну, само собою, зранку 14 квітня я перезвонив до диспетчера Укртелекому, дав інформацію, що стовп лежить посеред вулиці. Ну, послідкувало мені відповідь, що реакція з їхньої сторони буде, і вони цей стовп приберуть або зробить якусь аварійну опору. Почекали ми 14 числа цілий день, і сьогодні 15 п'ятниця, нікого не було, ніхто навіть не виїжджав, щоб подивитися його. Ну, наскільки мені повідомили сусіди, бо я на праці, я там цілий день не можу слідкувати тою справою. Мусив звернутися в службу 102 для того, щоб якась реакція була, бо це заважає, в принципі, перешкоджає дорожньому руху, бо це перекрита вулиця. Надійшов виклик про те, що на вулиці знаходиться електроопора, як виявилося, це дерев'яна опора, зв'язку телекомунікацій, вона знаходиться вже близько 3 днів, ніхто нічого, ніяких дій не вживав, заявник, так би мовити, зв'язався з Укртелекомом компанією, казав, що дана електроопора, ну, так би мовити, впала, і ніяких дій не вживалося. Після чого викликав поліцію, ми прибули на виклик, поспілкувалися з заявником, він сказав, що заявляв. По даному питанню сказали, що в Укртелекомі, що його виклик прийнятий, так би мовити, візьмуть до уваги, але власне до цього дій ніяких не відбувалося. Ми зв'язалися з нашою черговою частиною, вони зв'язалися з Укртелекомом, пообіцяли завтра в даній ситуації розібратися. Відповідно, надіємося, що завтра дану опору заберуть з проїжджої частини. Дивитися нічну варту на громадському Волині. Ми зараз на місці ДТП, щойно тут збили 2 пішоходів. Водій втік з місця ДТП, але патрульні поліцейські піймали його. Ви як себе почуваєте? У нас 9. Ну все, ви не переживайте, водія зловили, все, гаразд, зловили. Будемо розбиратися. Навіть втік. Розумієте, як от одна машина є. Не по-людськи поступили. Вони зупинилися, ми собі пішли по переходу, він посередині, якщо навіть на тормоза, на жаль, якщо так і пройшов. Ну, зрозуміло. Вас на пішохідному переході збили? Да, прямо ось здесь було тут. Все гаразд, собі, дай Бог, щоб все було нормально, ноги. Думаю, походити трошки гіпсові, все буде вирішено. Наше зараз що це воно то не розуміє. Безбольно. Нам на планшет прийшло повідомлення про ДТП з потерпілими за адресою проспект Соборності 25 і про те, що водій з місця вчинення ДТП зник. Було орієнтування на автомобіль Кенго жовтого кольору. Ось один з наших екіпажів оперативно спрацював і автомобіль було знайдено неподалік від місця правопорушення, близько СІЗО. Ваші документи залишаються наразі в мене. Зараз їдемо на місце, там буде слідчі справляємо. Це для вас буде корисніше. Дивіться, а права підведуть? Права? Це вже буде слідчі віддасть. Єма, сюди слідча група направила? Ні, слідчі туди сказали, азімут. Розвертайтеся і йдіть за нами на місце. Прибувши на місце ДТП, побачили 2 потерпілих. Вже також наближалися до них карети швидкої медичної допомоги, їх було 2. Ось 2 потерпілих, в одного пошкоджено за попереднім діагнозом нога, ймовірніше всього, що це закритий перелом, а в пішохода, це жінка, травмована рука, також все, що закритий перелом або вивих лівої руки. Ось зараз на місці працює слідчо-оперативна група, водія транспортного засобу в передбаченому законом порядку відвезли на усвідомлення на факт вживання алкогольних напоїв. Складається схема ДТП. Всі працюють. Я не знаю, що там, що то нам.
по Семенову і далі. У мене є лампочка, я поміняю. Згоріла лампочка. Лампочка є позивна? Є. Зараз можна так ставити? Да. Прошу. Я, чесно говоря, не знав, що в мене лампочка згоріла. Главное, що недавно... Ми ваше на Львівській помітили, ви їздили, правильно? Главное, що я недавно їх купив на Бальцерозу. Дуємо до щелчка. Нормально, давайте, як кульку надувати. Наберіть повні легені і видуваємо. Повні легені. Ви не знаєте. Ну, тут буде. Ще. Сильніше. 1.03. Водій в стані алкогольного сп'яніння. Ми рухались по вулиці Рівненській, помітили, що водій дуже різко повернув заправки окрім, не включив знаку, що він повертає повороту. Зупинили, підійшли, запиталися, в чому справа, чому не включає повороти, так як це аварійну ситуацію можливо створити. При розмові мій колега почув запах скорочного рота і стверджував, ну, на його думку, можливо, що людина дана була в стані алкогольного сп'яніння. Викликали екіпаж трагером та виявили, що людина є дійсно в стані алкогольного сп'яніння. Далі будемо направлятися в наркодиспансер, де будемо брати висновок лікаря. Стан алкогольного сп'яніння і схилиться на нього протокол за статтею 130 частини першої. Присядьте до нас в автомобіль службовим. Рухався, в нього з габаритами була проблема і була інформація, передавалася, що можливо по орієнтуванню, що можливий водій в стані алкогольного сп'яніння. Зупинили, перевірили, водій зразу вийшов, повідомив так, він вживав алкоголь, вибачився. Співпрацював, надав всі документи і, ну, скажімо так, зараз дооформлюємо протокол і відпускаємо його додому. А що пропонувала йому пройти тест на драгер? Навіщо їздили в наш наркодиспансер? В наркодиспансер для повного освідування, для офіційного. Ага. За його проханням він, ну, треба було так. Це згідно закону, людина має право попроситися. Ага. Вона більше довіряє лікарям, скажімо так. Неординарна ситуація у луцьких патрульних поліцейських. Цієї ночі невідома особа в'їхала на своєму автотранспорті в цей будинок та втекла із місця події. Я тільки почула, я в вікно виглянула, побачила, як двоє дітей, вроді чи малолітки, відбігають от впереді і виїжджаю, тут вирулює його машина. Ви бачили, як машина? Так, я бачила, чи положительно темно-вишньового кольору. От вон куски машини. Вони такі вони стартанули. Куди поїхали? В ту сторону. Це буквально, ну, скільки, якась свинина, може 10 минут пройшло. А ви тут живете? Та не запам'ятали, які там мобілі. Так, ми на тій стороні, там у нас маленька дитина, ми на тій стороні. Що ми маємо робити, скажіть? Може там номер є? Увага, екіпажі цунамі. Добре, зав'я. По ДТП, яке мало місце на вулиці Кремлівській, зникла машина орієнтовно, можливо, мерседес вишневого кольору. Є номер, номер? Мерседеса. Кольор вишневий. Є номер. Чекай, Коля, чекай. Знімай. Є номер. Це взагалі. А ви тут не спали хоч? Ми тут не спали. Ви в іншому кінці будинку спали, так? Все поламалося. А ви взагалі водія не бачили? Нічого не бачили, ми не спили, ми там вікно виглянули. От. Все перебив. Активісти самооборони Волині знайшли транспорт, яким в'їхали в цей будинок, але наразі шукають самого водія. Машину знайшли самооборони. Ми знаходимося біля. Ні, я їхав, прошу, зупинився, бачив, розумію. Перекриття дороги. Я зразу зупинився. Сказали, їдемо шукати не вересне. Забирав. Що там знайшли? Страховка є. Може, по страховці вичистимо. Ви його по страховці, по базі.
Вам визвати швидкого? Ідіть, підсадьте. Приїхали на виклик операційного чергового до місця події, бар «Кораблик», по-моєму, так називається. Оболонь. Бійка була. На вулиці була бійка? На вулиці бійка була, біля входу почалась, перейшла на, так сказати, на вулицю. Приїхала самооборона, ДСО, розборонили, хтось почав заступатися, досталося навіть хлопцям з ДСО, по-моєму, ну все, розборонили, бійку припинили. А оця особа зараз, що затримана в наручниках сидить, що вона робила? Ну, ця особа дуже не реагувала на зауваження припинити свої дії і била навіть, от, чинила опір працівникам поліції. А скільки людей брало участь в бійці? Ну, так, щоб конкретно билось, то було троє осіб. Всіх затримали, так? Двох затримали, або той, що третій був, то я так зрозумів, що його били. А ви билися з кимось? Із своїми друзями. Билися, так? Так. А чого билися? Ну, я такий, я любитель побитися. З своїми друзями. А просто так билися? Без причин? Ні, не просто так. Чи образили вас? Чи друга вашого образили? Якщо ви звільните мене спецзасобом, я вам все розповім. Я сиджу на мокрій землі, да? У мене руки за спиною. Я залишаюся, я законопослушний громадянин. А чого ж ви накинулися на працівника поліції? Хто із вас? Я не знаю, про що ви говорите, у мене очі закриті. Дивіться так, ви до мене засували перцевий балончик, це спецзасіб, я нікого не бачу перед собою. Ви хочете якісь знімати не будете? Можете присядти, присісти. Ви будете себе адекватно поводити? Ні, зайдіть в машину, будь ласка. Будете себе адекватно поводити, я з вами зніму зараз відповідати. Ми це затримали. Зараз вас оглянути. Покажіть на камеру, о, камера, знімаю, покажіть. Ну, я саме на вас надів наручники, металеві кайданки. Ми приїхали на виклик, і саме на вас вказали особи, що ви саме на мене, да? Чинили бійку. Саме з ким? Там. З відвідувачем даного закладу. Хто саме? Ви. Постраждалий. Ні, потерпілий. Потерпілий? Да, да, да. Він відмовився давати будь-які дані. Ну, ви мене слухайте уважно. Ви затримані на підставі того, що ми приїхали, і працівники самооборони вказали на вас, що саме ви і ваш товариш чинив бійку. Той, що зараз теж сидить мертвий в кайданках і чекає невідкладну допомогу. Хто? Ну, ваш товариш і друг, з яким ви були разом. Я не знаю. Ви вчинили бійку, саме один за одного заступалися, шарпали працівників. Приїхали ми, ви почали нас шарпати заформаний одяг. Я? Да, саме ви. Згідно того були застосовані до вас мертвий кайданки. Служба транспорту. П'ять машин. Я вам говорю, пройдіть до службового автотранспорту. Це вказівка ваша? Це моя законна вимога. Законна вимога? На підставі чого? На підставі того, що ви порушили статтю 173, 185. Я йду. Адміністративний кодекс. Я йду. Відмовився. А, у лікарі написали за нею? Так, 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 так. Якийсь там спинення є? Так, є, є, є. Але відмовився проходити освітлення? Так, так. Шановний, присядьте. Чому? Присядьте. Присядьте зараз. Чому? Зараз я вам все приїхали. Ви затримані згідно статті 173, 185. Про адміністративне правопорушення. Зараз ми розкладаємо вас матеріали і стандартні правопорушення. Зараз ми вияснимо вашу постанову, вашу особу. І тоді ви розкладаємо. Присядьте, будь ласка, шановний. Присядьте. А ну чекай, давай тебе побили. Ні, блядь, сказати йому щось. Саш. Вася. Чого нас затримав? Я вам ще раз говорю, інформація не буде. Зараз вас люди вийдуть, які ви затримали. Ну, наша нова поліція, це стадо оленей. Ну, я просто не розумію. Моя думка, це стадо оленей. Олені, хто нам затримує? Ви про себе думаєте. Має право вас. Вас не має. Тут у нас дозволено. Тут дозволено. Рижати не має. Тут так. Ну, то так. Але вже коли ви будете попередити? Хто нас затримав? Ми не знаємо. Оце звідки взяли? Не знаю. Хто? Це не наші. Це не Адморозок, це не поліція вас затримувала. Я не знаю. Самооборона? Відморозок? Відморозок Кепки. Хто вас? Відморозок Кепки, хто мене затримав? Поліція? Я не Відморозок. Ти Відморозок? Я перепрошую, я не Відморозок. Ти Відморозок Кепки, хто мене затримав? Я поясню. Вам зараз можна
185 стаття КУПА. Слухай, відморозив кепі, хто мене затримав? Чуєте? Відморозив кепі. Веді себе адекватно, я перепрошую. Ти відморозив кепі. Веді себе адекватно. Бо чому? Ви розумієте? Ні, ти відморозив кепі, хто мене затримав? Начніть нормально спілкуватися. Чому? Ви громадянин України. Силует, зразу. Силует. Я перепрошую. Тоном, я не перепрошую. Представте, будь ласка. Рядовий поліції Мензю. Хто на мене діяв кайдан? Нарешті нарисувався цей. Скільки я вам можу раз пояснювати? Да. Я вам три рази чітко. Ваші права. Не трогайте його, не трогайте його. Секундочку. Чого ви трогаєте його? Він не повнолітній. Він не повнолітній. І має право пити. Що пити? Що пити? Ти зубі тут сіть. Архарові. Ей, Андрій, хто тебе там, бля, обмежує твої права? Андрій, іди сюди. Сі біля мене. Де протокол затримання? Вони кудись пішли, так? Да? Ну, давайте знімемо їх. Пішли. Давайте разом знімемо їх. Дивіться, я в кайданках, так? Да? Вам буде цікаво зняти цих усіх. Давайте, подивіться так. Я в кайданках. Фокус-мокус. Парафокус. Парафокус. Заходьте сюди. Парафокус. А тут. Дивіться так. Куча порушень. А що тут робиться, я не можу бачити? Заходь. Прямо, ну, ми вас вітаємо. Заходь. Нічого. Заходьте. Та не сісняйте, заради Бога. Ну, сюди тік працівник поліції, який складав протокол затримання. Ну, заходьте, ну. Ну що, ну дивіться, я обмежую у свободі пересування. Ну, оце дивіться, ну. Курочка, ну, ми я не стоїть. Я на неї хопів біжи. Будь ласка, тихіше там, добре. Що ж так зламали? Мовчи! Що ж так зламали? Що ж так зламали? Ні, ви, будь ласка, помовчи, не заважайте, будь ласка, Міславі. Ти мовчи, вообще. Заходьте, що ваше на вулиці. Зараз я вже... Мовчи! Я проходжу, Міславі, підрядно. Ви що так не поїдете? Де поліції? Концерт. Будь ласка, вийди з кимось. За що ламали? Я не знаю. Скільки пояснювати? Вчинили правопорушення, залишайтеся людьми. Я тут невинних оце розказую. Хтось з вас вийшов? Не був. Ніхто. Зачепив іншу людину. Я вам вже заявляю, ніхто не був. Ми саме втрутились в цей конфлікт для того, щоб вас роз'єднати, розборонити. Хто повідомляв вас про конфлікт? Хто вас повідомляв про конфлікт? Я на самому початку. Хто вас повідомляв про конфлікт? Для чого ми вас розборонили? Хто вас повідомляв про конфлікт? Хто вас повідомляв? Є чергова частина. Та знімайте цих клоунів, оцих камуфляжах. Це ти клоун, понятно? Це ти клоун. Ти на мене пшикав балончиком. Об'ясни, чого ти на мене пшикав балончиком і що ти передобрив. Ви були неадекватні. Ти неадекватний зараз. Стоїш тут, бля, як клоун, ще бачиш непонятно що. Ну, об'ясни, що ти робив? Тільки що, 25 хвилин назад тому. Об'ясни. Так говори, давайте, ну, знімайте. От нас разом ми селфі нам зробіть. Об'ясни, що ти робив, тільки що. Ну, забезпечив. Забезпечив що? От дивіться на цих оленів, на їх називають оленями. Ви не ображаєте нашу честь і гідність. Ваша честь і гідність, знаєте, вже ображена з того моменту, як ви робите незаконні дії. І... Давайте. Ну, якщо ви доведете мої незаконні дії. Давайте, я буду доводити, так, я буду доводити. Будете доводити, це ваша правда. Займався попередньо, працював на заводі «Модерна Експо» і паралельно працював охоронцем в клубі «Опера». Потім забрали в АТО. Ну, пішов сам добровольцем, це батальйон територіальної оборони «Волинь». Прослужив рік, потім після демобілізації зрозумів, що, це, що треба йти в інші структури, що треба виправляти стан в державі, оскільки у нас дуже багато правопорушників і якось треба з ними справлятися. І тому пішов в поліцію. Ви знаєте, як приходять ЗТО хлопці, є такий підвищений рівень справедливості. Тому, мабуть, я пішов в поліцію. 3 місяці служили ми в Дебальцево. У нас ротація пройшла в останніх 6 грудня. Це перед тим, як було взято в кільце. Служив таке село Оленівка, це під Єнаківо, біля Углігорська. Співпрацювали з батальйоном «Світіс», потім другий пункт там, де ми були, це місто Новогородськ біля Горлівки. Також ми стояли на передових лініях, охороняли безпеку, скажімо так, лінію оборони.
Щось АТО змінило, не знаю, в вашому ставленні до життя? Звичайно, так. А що змінилося? Я ж кажу, пішов я добровольцем, тому що все ж таки відчував якусь громадську відповідальність, відчував, що треба охороняти державу. Пішов, не пошкодував, тому що справді відчув, як воно все є. Відчув по повній, тому що кажу, пробув там рік. Ваші очікування виправдані, тобто те, що там рекламували про нову поліцію, те, що показували, і те, куди ви прийшли і побачили вже в реальності? Звичайно, так, виправдали. Повністю. Тому що так, повністю, тому що, скажімо так. Всі діють закону, немає тих тої колишньої корупції, немає того, скажімо там, побратимства, нічого. Ну, працюємо як велить закон. Стикалися з судами і відміняли, скажімо так. Ну, навіть по цій справі сьогодні затримали Волошина. Це не, я скажу так, це неправильно, вони його оправдали. Я ще буде цікаво, як ця справа відбудеться, як воно все буде діятися, бо все було зафіксовано на камеру, було дуже багато свідків, які бачили його правопорушення. Ну, суди трошки перешкоджають, скажімо так. Тому що судової влади у нас зараз, наразі в Україні, не вся чесна. Як ви себе тримаєте в руках? Ну, скажімо так, в АТО у мене попалася компанія, з якою я працював. Хлопці були чесні, хлопці були дійсно. Ну, скажімо так, психологічно я не пошкодив своє здоров'я, працював нормально, як там, тому і тут вдається, скажімо так, спілкуватися з громадянами спокійно, так само, як і там спілкувалися, і немає того тиску, немає тих, скажімо так, психологічного тиску, психологічних якихось проблем, спілкування з громадянами, все спокійно. І ваша робота як вона вплинула на ваше життя? Я ще поки що людина не сімейна, але багато часу проводжу на роботі, але наразі не шкодую, тому що розумію, що це треба. Ми зараз змінюємо країну, змінюємо наше місто. Скажімо так, скільки ми працюємо, вже майже 4 місяці. Це, скажімо так, це початки, тому і вчимося. Вимушені трошки працювати, скажімо так, понаднормово, тому що так треба. Це наше навчання, це наше майбутнє, наша робота. Як і в кожному місці, у нас є порушення правил дорожнього руху, це дуже досить велике. Це проблема з парковками, це раз. Ну і по-друге, що по вечорам ще часто буває, що так само ловимо п'яних водіїв, і зараз наближається літо, і розуміємо, що тепліше, люди починають відпочивати вже, скажімо так, в дворах, і відпочивають вони з вживанням алкоголю. А це заборонено у нас законом. Ми розуміємо, що можна виїхати в ліс, там повідомляємо людям, там даємо попередження, якщо люди адекватно розуміють, сприймають, готові зразу устранити правопорушення, то вони, скажімо так, ми з ними відбуваємося попередженням. А ті люди, які, скажімо так, не розуміють ні свого правопорушення, нічого, тих приходиться, скажімо так, застосовувати ті санкції, які передбачені законом, це штрафувати. І останній меседж ваш особистий, як поліцейського, до громадян, з якими ви постійно стикаєтеся. Що ви хочете їм сказати? Щоб менше порушень, щоб соблюдали закон, скажімо так, і мали якусь людяність. Ми розуміємо, що я розумію, що місто у нас так спокійно, багато людей, з якими ми стикаємося, це адекватні люди, вони все сприймаються і все сприймають спокійно. Але це все-таки люди, які бажають, які є такими потенційними правопорушниками, щоб вони все ж таки змінювали свою життєву позицію і йшли на краще. Це ж таки наше місто йде до Європи, наближено до Європи і, скажімо так, європейське. Чого б вам хотілося додати в цю реформу? Або судова реформа. Тільки так. Завершується наше патрулювання із луцькими поліцейськими під відділом поліції. Зустрічаємо схід сонця. І нагадуємо вам, не порушуйте закон.